Друга смерть хворого із COVID-19 у нашій області. На Дніпропетровщині помер хворий на коронавірус. Це 57-річний чоловік, який перебував у лікарні номер 21. Хвороба викликала ускладнення. Із тромбозом нижньої кінцівки пацієнта доправили до 16-ї лікарні, де одразу зробили операцію. Проте врятувати чоловіка не вдалося. Тіло направили на експертизу, чекають висновків. Станом на 27 квітня у Дніпропетровщині 310 лабораторно підтверджених випадків коронавірусної інфекції. 13 людей одужали, двоє померли. Больной с ковидной пневмонией, причем средней тяжести ковидная пневмония была, потому что больной находился на достаточно высоком потоке кислородного лечения. Загрузился в осложнение опять с тромбозом нижних конечностей. Был доставлен в 16-ю больницу и, естественно, по показаниям проводилась ампутация конечностей. И, в общем-то, он сразу же после операции скончался. Також в обласній адміністрації додали, станом на 27 квітня відомо, що коронавірус виявили у 17 медичних працівників обласних закладів. Троє шпиталізовані, решта на самоізоляції. К сожалению, на сегодняшний день у нас инфицированы 17 медицинских работников. Здесь есть инфицирование. И в основном медицинские работники, есть семейные врачи, это ЦПСМД. Из них госпитализированы, по моим данным, 3 человека. Остальные все находятся на самоизоляции. Сім'я з Кривого Рогу, в якої підтвердився діагноз COVID-19, самовільно покинула лікарню. Жінка з двома дітьми покинула лікарню номер 8, куди всіх трьох помістили ще 24 квітня. За її словами, вона хоче бути вдома у самоізоляції. З лікувального закладу поїхала на авто. Зараз жінка і діти під наглядом поліції, медиків та санепідемслужби. За порушення режиму жінці може загрожувати адміністративна відповідальність.